Словаччина вже кілька тижнів блокує ремонт зброї з українського фронту, не даючи техніці перетнути кордон. Так як ще у грудні Німеччина побудувала спеціальний центр біля словацького міста Михайлівці. Це був наказ імператора. Це карта союзу. Тобто вони з кимось співпрацюють. Можливо, навіть були якісь погрози, що оця стабільність і спокій у цій країні може бути порушена. Що це пов'язано з якимись фінансовими потоками, економічні збитки. Чи ви граєте за нашими правилами, чи ми вам перекриваємо оці, от бачите, на дні колоди в нас колісниця, оці потоки грошові, і тут в нас відразу башня і стоп. І ще королева пентаклів. Тобто це все пов'язано з грошима.